Сюди я поспішала і принесла дарунок. Усім вам добрий настрій, весняний припакунок. Тож розпочніть, малята, всіх жінок вітати. Що хочете сказати і що подарувати. Посміхнулися до наші матусі чарівним весняним квіточкам. Є такі у мене на радість ваші мами. Як чудово, а поки весненько присядь, а наші дітки підготували пісню «Йде весна». Діти, заспіваємо? Давайте, приготувалися.